Переначання наше складалося, розпочалося ще з початку Мариньяні в 19-му році. Був заступник командира ескадрилі зльотної підготовки та командир окремої ланки міста Жуляни в Мариньяні. Розпочали вони своє перенавчання, а потім в березні 2020 року я розпочав ще один пілот. Воно складалось з декількох напрямків. Базове перенавчання, потім ми перенавчалися на польоти з застосуванням лебідки, потім були курс обльотів. Та сьогодні я особисто підготувався в якості інструктора на вертольотах H-125 завдяки Марку Калету. Також хочу подякувати начальнику аероклубу Філатову Сергію Миколаївичу. Він завжди в будь-яких, не тільки якщо там у нас йде міжнародне якесь співробітництво, завжди йде нам на зустріч і дозволяє використовувати своє льотне поле для навчання. Дякую. Характеристики вражають. На цьому вертольоті ми крайній політ зробили висіння на висоті 300 метрів і виконали посадку на РСНВ без наслідків. Я не можу собі уявити, якщо я зможу там з такими погодними условиями зависнути на вертольоті Мі-2 чи Мі-8. Майже немає значення напрямок вітру. Комфортно себе відчуваєш на скоростях так називаємої там осевої обдувки несучого винта. Він аеродинамічно, мабуть, більш досконалий. Everything will run well. Этот тренировочный процесс был направлен на подготовку инструкторов. Instructor course. I teach. Он обучил Сергея Михайловича и остальных инструкторов обучению и выполнению аварийных процедур на данном типе вертолета. Вот почему сегодня у вас была возможность увидеть выполнение посадок с выключенным двигателем. Engine off and, И мы рады, что сегодня у нас солнечный хороший день с достаточным ветром, который способствовал выполнению данных аварийных процедур.